Глядачі вистаємо, поширійте, коментуйте лайкайте. Ми сила оголошення російським президентом Володимиром Путіним часткової мобілізації демонструє складне становище Росії на полі бою в Україні. Про це йдеться у публікації The Wall Street Journal. Західні аналітики сумніваються, що залучення до бойових дій такої кількості резервів зупинить контрнаступ ЗСУ чи вплине на бої у найближчому майбутньому. На думку маршала авіації британських ВПС Едварда Стрінгера, це останній кидок світлошумової гранати. Це свідчить про слабкість. На сьогодні російські збройні. Ні, сили не здатні прийняти, навчити і розгорнути сотні тисяч новобранців. Насильно мобілізовані солдати, хоч і допомагають Росії зміцнювати оборону, проте навряд чи стануть мотивованими бійцями. Також аналітики сумніваються, що незаконне приєднання окупованих територій до складу РФ якось вплине на вибір Україною цілий для ударів, оскільки ЗСУ вже неодноразово атакували бази росіян в анексованому Криму. Крім того, вогонь ведеться і у прикордонних російських регіонах. Водночас остання ядерна погроза Путіна не свідчить про якусь зміну Росією ядерної політики. Літики, а була спрямована на спробу зменшити західну підтримку України. Американські аналітики наголошують, що було б помилкою дозволити Росії скористатися тактикою залякування ядерним ударом для присвоєння захоплених територій, бо це позначиться на європейському порядку безпеки і створить прецедент. На думку професора школи перспективних міжнародних досліджень Гобкінса Юджина Фінкеля через військові поразки Кремль увідчає вони росіяни сповнені рішучості щось зробити, але не розуміють, що саме вони роблять і як це зробити, вважає Фінкель, Міністр оборони України Андрій Загороднюк своєю чергою назвав мобілізацію в РФ програшним варіантом для Путіна. Російська армія виснажена і з новим призовом ситуація суттєво не зміниться. У виданні стверджують, що перекидання Росією резервів може хіба стабілізувати лінію фронту ближче до зими, коли наступальні операції проводити важче. Що ж у мобілізованих громадян РФ низький рівень бойової підготовки, а на покриття потреб російського командування у необхідних для нових солдатів формі та зброї потрібні мільярди доларів. Про це в ефірі телеканалу Freedom уже заявив. Вив генерал армії України, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуш. Він нагадав, що суттєві втрати російської армії під час війни з Україною, зокрема з розгромом елітних підрозділів ЗСРФ. Всі ці бойові частини, які пройшли Сирію, наприклад, пройшли частково Афганістан, Грузію, гарячі точки. Вони вже фактично розбиті. Дуже високого рівня професіонали, спецназ тисячу осіб знищено, професійних вагнерівців, найманців теж знищено. Там теж більшість таких вже залишилися дрібні фахівці або кримінальники, тобто елітних частин майже немає. ВДВ багато частин розбито, навіть морська піхота з далекого сходу також розбита під Києвом в інших регіонах, сказав маломуж. Тому пояснив генерал, якість мобілізованих уже дуже низька. Це запасники, які не мають бойового досвіду, які не мають системи мотивації. Найголовніше підготовка, яка зараз дуже важлива. Тим більше за нових умов війни на чужій території без зброї, без забезпечення, зима попереду. Це 300 тисячам потрібні мільярди доларів, щоб забезпечити. Мало того зброю, ще потрібно виробити, навчити провести злагодження та мотивувати їх для проведення якихось операцій в Україні. Це практично неможливо це зробити зараз. Намагатимуться кидати хоча б десятки тисяч, які зможуть вони мобілізувати. Але це будуть, але це буде як гарматне м'ясо. Але це буде як гарматне м'ясо. Перспектив провести злагодження, навчання тим більше забезпечити дуже ефективний командний склад вищої середньої ланки, нижчої практично можливості немає. Запасники, які зараз є і не хочуть воювати, а там собі чи працюють, чи п'ють системно. Вони не бійці. Це те, що зараз знизить якість російської армії, але це буде гарматне м'ясо. Нам із ним треба буде воювати, заявив Микола. Маломуш. До зустрічі глядачі, Вистоїмо, стоїмо поширіте, коментуйте лайкайте. Ми сила.